Дорогі друзі, дорогі колеги, сьогодні я ще презентую перший мені холодно була посилка, тепер від найкращих друзів. Щиро вам за це дуже вдячний. Хочу вам побажати міцного здоров'я, наснаги, добра, всього найкращого. Зараз ми будемо розпаковувати посилку з Києва. Дуже мені приємно за це, дуже вам вдячний. Ну, почали! Що ж, посилка нам прийшла. Так, Г-простір. Ну такий кашкиток. Ну що ж я можу за цей кашкет сказати? Це є агропростір. Чотко. Далі. Ого-го-го. Як вони понасилали. Ну що, це футболка, кашкет. Це такий брілочок. Агропростір. Так. Один, два, три. Три блокноти. Ось таких два кульочка. Це було все. Таких два кульочки. Так, ще одно вроді мало. Так, три. Ще одна там в мене є. Три ручки. Ось. І тут ще різне. Ну що ж. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім подарунків. Я отримав самі головні це. Майже кашкети, футболки. Це дуже мені приємно це отримувати. Брілочок такий. Ось. Я вам дуже за це вдячний. Це є дуже мені приємно. Ну, ми починаємо старатися далі, з часом ми будемо це. Чітко буде все. Вам дуже вдячний. Гарного вам дня та будьте здорові. Київ дуже вам вдячний.